Доброго ранку усім, хто вже прокинувся. Про головне далі. У студії з вами Тетяна Будь. За півночі в зоні АТО мало розпочатися так зване Великоднє перемир'я, про яке домовилися в Мінську. Міноборона заявила про готовність української сторони до цілковитої тиші на лінії розмежування. Втім, бойовики, як завжди, нехтують домовленості. Від опівночі двічі відкривали вогонь по оборонцях Авдіївки та опитного зі стрілецької зброї. Загалом за минулу добу майже 6 десятків ворожих обстрілів, троє українських військових поранені, вони в госпіталі. Найгарячіше на Донецькому напрямку. Околиці Широкиного та Павлополя російські окупанти обстрілювали з потужних мінометів, а з БМП гатили біля Талаківки та Гнутового. В районі Новотроїцького бойовики випустили протитанкову керовану ракету. Надія Савченко залишатиметься під арештом. Апеляційний суд напередодні відхилив клопотання про зміну запобіжного заходу. Я нагадаю, Савченко взяли під варту минулого тижня без права на заставу. І це рішення апеляційний суд залишив без змін. Тож підозрюваного в плануванні державного перевороту Надію Савченко триматимуть в СІЗО щонайменше до 20 травня. Відсьогодні в Україні стартують масові перевірки пожежної безпеки. Інспектуватимуть торгові центри, кінотеатри, школи і дитсадки. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман за підсумками наради з головою Держслужби з надзвичайних ситуацій. Якщо підприємці перешкоджатимуть інспекторам, можуть залучити силовиків. Водночас прем'єр попередив, перевірки не мають стати інструментом тиску на бізнес. Нам не треба ні штрафні санкції, нам треба безпека людей в цих закладах. І тому дуже важливо, щоб ви швидко працювали, давали свої рекомендації. І ці рекомендації мають представниками бізнесу виконані бути дуже швидко і якісно. І якщо хтось в гонитві за гривню додатковою хоче захаращити свій заклад додатковими конструкціями, які обмежують план евакуації і так далі, ось тим треба дуже жорстко потім поступати. На міні в Авдіївці підірвався майор ДСНС Анатолій Красноперов, сапер з 6-річним стажем, якого за плечима тисячі знешкоджених мін потрапив у ворожу пастку. Чоловік отримав численні травми, осколками йому посікло обличчя. Тепер він в лікарні Мечникова в Дніпрі. Всі обставини з'ясовувала Олена Мендалюк. За добу після поранення Анатолій отямився. Розповідає, міна вибухнула за метр від нього. Сапер саме очищав трасу Костянтинівка-Донецьк напередодні приїзду місії ОБСЄ. Служба безпеки помітила на узбіччі дві протипіхотні міни. Припускає, вони призначалися нашим військовим. Між позиціями 80 метрів, так от скажемо. Якщо б на їхній, то працювали б з тої сторони люди. А так як це возле наших позицій натикано, як би повинні були б зняти. МОН-200, ну, видимо, МОН-200 на горки з землею стояло встановлено, але направлено на наші позиції. Знешкодити ворожі міни Анатолій не зміг, потрапив у вибухову пастку. Є міни-ловушки стандартні, так скажемо, які ставляться під якісь предмети. Ну, у мене були б якісь осколки на лице. От. Так, в принципі, тіло у мене захищено було бронежилетом, каскою, ну, тобто фартухом. От. Тому, я так розумію, там, може бути, шашечка якась і була на місці з датчиком рухання. Я навіть не встиг нічого тронути. Півтора метра від... Нею. Від вибуху в Анатолія черепно-мозкова травма, перелом правої руки, пошкоджені зап'ясткові кістки, осколками посікло обличчя. Найбільше постраждали очі. Утім, прогнози лікарів обнадійливі. Він в стані середньої тяжкості, життя його нічого не вражає. Однак предстоит ще впереді провести кілька операцій на очах, щоб відновити повністю зрення. Офтальмологи уже сделали все необходимое для того, чтобы он видел тени. И в ближайшем будущем дают гарантии, что зрение обязательно Анатолий сохранит. Біля Анатолія постійно чергують колеги-рятувальники. Сапер переконаний, що й не стане на ноги, повернеться до побратимів на службу. За його плечима – тисячі знешкоджених ворожих мін. Олена Мандрюк, Євген Конуцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро.
Скандал у столичній лікарні «Охматдит». Там прокуратура розслідує крадіжку медикаментів. Слідчі стверджують, медсестра і завідувачка складу буцімто присвоювали ліки, призначені для маленьких пацієнтів. Деталі цієї історії далі. Спочатку слідчі прийшли з обшуками тільки в одне відділення і виявили нестачу 10 найменувань препаратів. Деякі з них мають у своєму складі наркотичні речовини. Тоді вирішили перевірити і решту відділень «Охматдиту». Установлено, що впродовж 2012-2015 років вказані медичні працівники привласнювали лікарські засоби, які призначалися для пацієнтів цієї лікарні. Відтак, у 6 відділеннях були виявлені такі порушення і безслідне зникнення лікарських засобів. Найбільша недостача була виявлена саме в відділенні інтенсивної хіміотерапії. Загалом у лікарні не дорахувалися ліків майже на 8 мільйонів гривень, кажуть у прокуратурі. У масових крадіжках підозрюють завідувачку складу і 6 медсестер з різних відділень. Правоохоронці вважають, медсестри нагріли руки на 5 мільйонів гривень. Наразі їх усунули від роботи. Отримуючи якусь певну кількість ліків, медсестри мали записувати відповідні журнали звітності, як саме вони використовують, і відповідні відомості мали вноситися до історії хвороб дітей. Однак, як установлено слідством, впродовж 3 років такі записи не велися. Завідувачці складу вже обрали запобіжний захід – домашній арешт. За даними слідства, вона підробляла документи під приводом видання препаратів для лікарні, привласнювала їх собі. Загалом за 3 роки нестача на складі сягає близько 3 мільйонів гривень. Тепер жінці загрожує до 7 років тюрми. Анастасія Старовойт, Ксенія Барвіненко, В'ячеслав Фролов. Новини, телеканал «Інтер». Росія продовжує самоізолюватися. Так у Держдепі прокоментували дзеркальні заходи Москви в справі Скрипаля. Мовляв, Кремль замість пошуку діалогу зі США прагне загострення ситуації. Напередодні міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров заявив, що Росія вийшла 60 американських дипломатів і закриє генконсульство США в Петербурзі. У відповідь Вашингтону, який днями видворив 60 російських дипломатів через отруєння колишнього розвідника РФ Сергія Скрипаля в Лондоні. Сполучені Штати та ще 28 країн світу в такий спосіб висловили солідарність з британським урядом, який вбачає слід Москви в нападі на Скрипаля та його доньку. Загалом з країн відрядили майже 150 російських дипломатів. А тим часом Юлія Скрипаль опритомніла і може розмовляти, повідомили британські медики. Більше жодних деталей про її стан не розкривають, але наголошують, що він уже не критичний. А от життя її батька й досі в небезпеці. Мені нагадаю, екс-полковника ГРУ Росії Сергія Скрипаля та його доньку знайшли напівпритомними в Солсбері 3 тижні тому. Експертиза показала, що обох отруїла нервово-паралітичною речовиною новачок російського виробництва. Варшава посилила контроль на кордоні з Україною через вірус африканської чуми у свиней, який шириться в Польщі. Йдеться передусім про прикордонні пункти на сході країни. Митники вилучатимуть продукти харчування тваринного походження, які можуть бути заражені вірусом. І наголошують, посилений контроль необхідний саме в передсвятковий період, коли зростає прикордонний рух. А вже восени Польща почне будувати паркан на кордоні з Україною та Білоруссю, щоб запобігти міграції диких кабанів, поширенню африканської чуми свиней. Хотіли підірвати лише кригу, а повилітали шибки у вікнах. В Казахстані внаслідок вибуху на річці Іртиш постраждали мешканці 5-поверхівки. Очевидці саме з вікна знімали на відео, як на водомі підривали кригу, як раптом на них посипалося скло. Влади виправдовуються, мовляв, пішли на такий крок через проблеми з гідроелектростанцією. Крига стала на заваді і вода вже затопила кілька районів. А компанія, якій довірили підривні роботи, не розрахувала кількості вибухової речовини. У Японії розквітла сакура. Цього року дерева розпустилися навіть раніше, ніж очікувалося. Токіо буквально потопає в білорожевих квітках, що означає настання довгоочікуваної весни. Японці не можуть намилуватися краєвидами, беруть човни, катаються каналами, влаштовують пікніки, а ще фотографуються на тлі квітучих дерев. Будемо мати надію, що і скоро в нас настане весна. Я бажаю всім світла, тепла. О 8 продовжимо.